Напередодні Міжнародного дня театру голова і засновник благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець завітав до театру імені Панаса Саксаганського, щоб привітати зі святом всю театральну родину та насолодитися високим мистецтвом. Розпочали саксаганці феєричним і майстерним виступом. Мені здається, що слова тут зайві. Втім, переконайтеся самі. Театр завжди мав виключно важливе етичне і художнє значення, сприяв формуванню естетичного смаку, розширенню кругозору. Слухаючи оперу чи насолоджуючись майстерністю і грацією артистів балету, або з душевним трепетом стежимо за грою драматичних акторів, ми, глядачі, як істинні цінителі, завжди відчуваємо особливу атмосферу. Це та атмосфера, коли актори грають на сцені, і ти розумієш, що ця гра перетворюється у справжнє життя. Але насправді мало хто задумується над тим, скільки людей щоденно трудиться, щоб театр жив і творив для глядача. У театрі Саксаганського це понад 200 людей. Про це поінформував присутніх ведучий заходу. Найперше вітання було адресоване дружній театральній родині генеральним директором культурного закладу В'ячеславом Гусковим. Я хочу привітати колектив театру з Днем театру і вас, шановні глядачі. Якби не ваша підтримка, не те, що ви кожен день заповняєте зали, а зараз по два рази в день, і в день, і ввечері, бо зал маленький, а попит великий, то ми працюємо два рази в день в цьому залі. Дякую за те, що ви приходите, святом вас, всього вам щасливого, хай наша Україна процвітає, процвітає театральне мистецтво, святом з Днем театру вас. Приймали вітання цього дня від депутатів різних рівнів, народних артистів, керівництва та багатьох інших гостей, які дякували артистам театру Саксаганського за те, що несуть у світ мистецтво та вручали численні відзнаки. Свою повагу та любов до працівників культури засвідчив голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Олександр Борисович вітав зі святом театралів та наголошував на професіоналізмі саксаганців, які прищеплюють молоді любов до мистецтва. Мені сьогодні дуже приємно бути запрошеним і прийняти участь у такому чудовому сьогоднішньому заході і мати можливість привітати вас із наступаючим вашим професійним святом. Знаєте, благодійний фонд «Фортеця», засновником якого я являюся, за весь період своєї роботи я рахую, що надав багато допомоги, різнопланової допомоги мешканцям Київщини. І за весь період нашої роботи ми зрозуміли, що наші люди сьогодні потребують не тільки матеріальної підтримки. Вони в першу чергу потребують духовної, культурної підтримки. Це те, чого їм на сьогоднішній день не вистачає. І на цій справі нашим другом, нашим партнером виступив театр імені Саксаганського. Ви сьогодні є патріотами своєї справи. Ви сьогодні своїм прикладом показуєте, що такі речі, як культура, як театральне мистецтво, нам всім українцям треба берегти як зіницю ока, бо це основа нашої національної самосвідомості і в цілому нашого розвитку як державності, як громадянського суспільства і всіх тих речей, які ми сьогодні всі навчилися гарно декларувати, але, на жаль, не завжди втілювати у житті. То, шановні саксаганці, від щирого серця прийміть вітання до вашого професійного свята. Я вам хочу побажати в першу чергу здоров'я, творчого натхнення, побільше таких гарних, креативних думок, не стихаючих оплесків на сцені і належної підтримки, як фінансової, так і всілякої зі сторони держави. Свято вас!
Вручив благодійники численні відзнаки, грошові нагороди, брендові подарунки працівникам театру. Про те, що Олександр Борисович вже давно добрий друг театралів, поінформував директор театру Саксаганського В'ячеслав Гусков, який принагідно дякував благодійнику за підтримку, допомогу і небайдужість до світу прекрасного. Олександр Борисович – це та людина і фонд, який він утримує. Це, напевно, люди, фанатики, спеціалісти. От коли з ними спілкуєш, організовуєш такі гастролі, ти розумієш, що ти маєш справу з професіоналами. Все чітко, так як і в нас в театрі. От. Тому я взагалі люблю таких людей. Скільки він за останній час перевозив нас, скільки він доставив радості людям з самих-самих таких далеких сіл, які говорять: «Боже мой, ми цього не бачили років 15, Боже мой, ми цього не бачили». Тому, мабуть, наша співпраця співпадає з тим, що ми однаково з ним любимо людей і працюємо для людей. Ви знаєте, особливо приємно, тому що він не просто є, він та людина, яка вже стала частинкою нашого театру. Він турбується про нас, театр, він нас возить скрізь, показує. І ви знаєте, от як ми любимо свій театр, в театрі тільки фанатики працюють. І він, мабуть, теж став фанатиком нашого театру, тому що він кожна зустріч з театром, з ним, я бачу, як йому це подобається, і він розуміє, що завдяки театру, завдяки його можливостям, він дає людям добро, щастя. Мені сьогодні такі теплі слова він сказав про культуру, і про театр. Я просто дуже радий, що він сьогодні в це свято був разом з нами. Артисти театру ще довго вражали, заворожували своїми виступами глядачів, які, затамувавши подих, насолоджувалися майстерним виконанням акробатичних трюків та оперним співом. Глядачі, цінителі театрального мистецтва, дякували за подаровану насолоду щедрими оплесками. Yeah.